Будемо подорожувати з маленького містечка Мутала аж до самого Стокгольму. Подорожуємо одним з найекологічніших видів транспорту у Швеції – потягом. Ось так охайно виглядає центральний вокзал провінційного містечка Мутала з населенням у 30 тисяч мешканців. Зверніть увагу на інформаційні табло. Вони всюди. Біля головного входу є вказівник з інформацією про зал очікування, туалети, вказівник до потягів, автобусів, окремий вхід для людей на візках, парковка для авто та велосипедів. Зайдемо всередину і роздивимось ближче. У більшості установ загального користування двері відкриваються автоматично. Часто є кнопка, ну і зовсім рідко маєте відчиняти двері руками. Маленьке охайне приміщення з необхідним мінімумом. Ось такою електричкою доїду до міста Ліншопінг та пересяду на потяг, що йде до Стокгольму. Ця електричка проходить повз маленьке містечко приблизно кожні 30 хвилин. І велика кількість людей, що працюють чи навчаються у сусідніх містах, доїжджають до вокзалу велосипедом чи авто, паркують свій транспорт та пересідають на електричку. На жаль, камера поки що не передає запах. Так от, якби й передавала, то ви б відчули просто свіже повітря у сонячний лютневий день. На шведських вокзалах немає їдкого запаху дизелю. Знову інформаційні табло. Зверніть увагу, для людей з вадами зору є ще окреме табло для прослуховування інформації. Такі є і на більшості зупинок громадського транспорту. Увага на перун! Купи мілкого гравію. Це необхідність при мінусовій температурі. Білет на електричку та потяг я придбала електронний. Контролери перевіряють білети. Дешевше купити білет, аніж зайцем попастися контролерам. Ще пару місяців, і всі ці яхти та човни спустять на воду. Пересадка на потяг. У мене є лише 15 хвилин і не встигну показати вам вокзал у місті Лінчопінг. То вже іншим разом. Це мій потяг. Цікавий факт. У Швеції не одна компанія-перевізник. Зараз їх близько 20. І потяг, яким подорожую я, належить компанії SE. Сьогодні їдемо першим класом. Є нагадування, що білети не можна придбати безпосередньо у потязі. Легким помахом руки двері відчиняються двері до купе. Ми звикли до безкрайних полів в Україні, але у Швеції це видовище доволі рідкісне. Уявіть, лише 8% території Королівства Швеції придатне для зорювання землі. Це типові фермерські угіддя. Це типові маленькі села та типові будинки у передмісті. І, звичайно ж, велика кількість озер. Ну ось ми у Стокгольмі. Зовсім трішки прогуляємось центральним вокзалом Стокгольму.
найбільш завантаженим залізничним вокзалом Скандинавії, а ще просто красивою пам'яткою архітектури. На таких вокзалах хочеться чекати і очікувати на приємні подорожі. Відкрити для себе Швецію та шведів, побачити, як живе одна з найщасливіших націй світу, ви можете на моєму каналі. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і лайки – то маленькі приємності. Приємних вам подорожей! Побачимось!